Вітаємо в ефірі «Репортер ПРО». Ми знайомимо вас з людьми, які реалізували себе саме тут, у Житомирі. І вони серед нас. І гість нашої сьогоднішньої програми – телеведучий, викладач та громадський діяч Сергій Яцик. Привіт тобі, Сергію. Стільки регалій, викладач, телеведучий, громадський діяч та ще й батько трьох дітей. Коли ти це все встигаєш робити? Ну, на таку фразу я стандартно відповідаю, що є така наука тайм-менеджмент, але, направду, потрібно розставляти пріоритети в залежності від тих завдань, які стоять першочергово. Батько. Так точно. Однозначно, це пріоритет А1, діти і все, що з цим пов'язано. А потім вже йдуть інші сфери, які, ну, в залежності від завдань, скажімо так. Але ж вся твоя діяльність, вона, по суті, пов'язана з аналітикою. Наскільки в Житомирі затребувані люди, які працюють головою? Я думаю, що потреба людей, які працюють головою, вони завжди вона актуальна. Єдине, що глибокої аналітики нас не навчають ні в вузах, ні в школах. Іноді можна здобути ці знання в неформальній освіті, є так, ряд організацій. Так, є ряд організацій, які надають такі можливості. Ось, не можна, на правах реклами, не можна говорити. Ось, завжди є потреба людей, які працюють головою аналітично, і мають якесь певне таке стратегічне бачення. Ким вигідніше бути, все ж таки, викладачем, громадським діячем чи телеведучим? Вигідніше в плані емоційному? Не знаю, можливо, давай в фінансовому, емоційному, як? В фінансовому вигідно бути... Хороше запитання. Дякую, Ігор. Я це весь час думаю, ким краще бути, вигідніше. Напевно... Щоб визначитися вже все, щоб бути одним. Точно фінансово невигодно, це батьком трьох дітей буде. Це 100%. Ні, я дивлюсь на це з іншої позиції. Тому це... і три позиції робити. Інвестиція, це інвестиція. Саме тому тобі стільки сфер діяльності. Саме тому стільки сфер діяльності. Найкраще бути громадським діячем в сфері аналітики, експертної якоїсь оцінки і так далі. Тому чого? Що... Ціна питання завжди більш цікава, ніж зарплата викладача, ніж робота чи зарплата телеведучого. Аналітика завжди затребувана, вона не дуже така емоційна, цікава, але коли ти даєш експертний висновок і отримуєш певну суму оплати, то вона неспівмірна з роботою. А в плані душа до чого лежить більше? До дітей. Ага. А чим тобі найцікавіше займатися? Найцікавіше? Так. Цікаво займатися викладанням. Там, ну, знову ж таки, робота з аудиторією, це передача знань, вмінь, навичок і отримання певного фідбеку, зворотнього зв'язку. Не завжди він буває той, на який ти чекаєш, але це цікаво. Робота телеведучим, знову ж, нові люди, цікаві події, явища. Робота в прямому ефірі дуже стимулює і мобілізує. Тобто в кожній сфері є щось своє, така ізюмінка. Якби воно мені було не цікаво, я б то покинув. Те саме в аналітиці, коли ти дивишся на якісь речі такі одиничні, не цікаво. Але коли ти бачиш картинку в цілому і вимальовується якийсь там загальний процес, о, теж цікаво. Ну, тобто в кожній сфері є щось своє, не цікавими речами я не займаюся. Уяви собі ситуацію. Ти зустрів ось так от обличчям до обличчя міського голову міста Житомира. Що б ти у нього запитав, поцікавився? Я б йому нагадав би, що в березні стартує спільний проект Центру і Суспільного з передачею «Звіти наживо». І нагадав би, що в березні він має звітуватися в прямому ефірі перед телеглядачами Суспільного. Гаразд, а якби ти сам став міським головою, які були твої першочергові дії? Звіт за 100 днів, звіт півроку, рік. Ну, якщо серйозно говорити, то, напевно, перше, що я провів, це аудит комунальних підприємств, роботи комунальних підприємств. Адже в нас велика їх кількість, але ніхто з нас достовірно не знає, чим вони займаються, як вони звітують, які там закупівлі відбуваються і так далі, і так далі. Тому, ну, наприклад, дуже швидко, приклад Хмельницької області, одна є об'єднана територіальна громада, яка провела аудит і за рік зекономила 10 мільйонів гривень. Це навіть не місто обласного значення. Ось, тому, певно, це був би перший пункт, а другий – переробка сміття і так далі, і так далі. І все, що ти казав, в планах на це. Так, абсолютно. Ти плануєш стати міським головою? Не на цих виборах. Отак. Ну і наостанок, Сергій, твій меседж до молоді міста Житомира. Шановні телеглядачі, особливо ті, хто молодь, скажімо так, молодь, друзі, давайте ви будете більш активними, тому що, ну, батько трьох дітей, 36 років, вже трошки важко тягнути громадську сферу. Залучайтеся і будьте більш активними, якось реалізуйте себе в сфері громадської діяльності. Ось так. З вами був «Репортер ПРО».
та гість сьогоднішньої програми Сергій Яцик. А ми побачимось вже у наступних програмах. Слідкуйте за ними. Долучайтеся в соцмережах та ставте свої лайки. Побачимось.